На годинок у 7 ранку. Запорізькі волонтери вирушають до прифронтових селищ. Ми зараз направляємось в Преображенську громаду. Це села Умільник, Червоний Яр, Єгорівка, Широке і Свобода. Вони десь знаходяться в радіусі 10 кілометрів до лінії розмежування. Руслан Хафізов та Олександр Фатєєв везуть 1,5 тонни гуманітарної допомоги. Доїжджаємо до села Омельник. Біля хат на волонтерів вже чекають люди. Місцева жителька Валентина Мозгіна розповідає, в селі залишається 186 людей. Тут їм всього вистачає, окрім спокою. Каже, живуть під звуки вибухів, адже Омельник у 9 кілометрах від лінії фронту. У нас кожен день гучно, з утра і до ночі гучно літають і шахеди, і ракети, і вертольоти, все, що можна. Далі волонтери вирушають до села Єгорівка, де мешкає до 50 людей. Руслан каже, магазинів поблизу немає, тому місцеві тут потребують гуманітарної підтримки. Ми стараємось в гуманітарку положити завжди якісь консерви, покласти соняшну олію, якісь макарони. Інколи це бувають солодощі, якийсь сухпайок, такий, що люди могли приготувати, якщо нема світла. Світлана Кустова показує своє подвір'я, де торік впала ворожа авіабомба. Наслідки удару тут можна побачити і досі. Нічого ми не бачили, в хаті спали, вікна почали сипатися, вікна повиносило, двері повилітали, це ж усе. Почали стекла падати то і на нас. Коли ми вже приїжджаємо, ми бачимо, що майже все зруйноване. Тому що ворог все більше і більше обстрілює, і змінюються люди. Багато хто живе в підвалах, багато хто залишається без води і без електрики. Інколи буваємо, що попадаємо під обстріли, і ворожі якісь безпілотники висять над нами. Волонтери розповідають, до жителів прифронтових громад виїжджають щомісяця. А з початком повномасштабної війни вже встигли надати гуманітарної допомоги 8 тисячам людей. Чуєте? Це край, де я родилась і живу. І нікуди я відсіль не поїду. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.